школи в епоху середньовіччя існували лише при монастирях і кафедральних соборах. Іноді місцеві священники організовували приходські школи, в яких самі виступали вчителями. Навчали лише хлопчиків, вік, з якого можна було починати вчитися, ніхто не встановлював. Дівчатка із знатних сімей вивчали грамоту, хороші манери вдома, іноді при жіночих монастирях. Для рицарів не обов'язковими була грамотність та ученість. Основи освіти вони набували при дворах великих феодалів, спочатку як пажі, а потім як збройносці. Більшість церковних і єпископських шкіл були зовнішніми, тобто призначеними для мирян. При монастирях існували ще й внутрішні школи, в яких навчалися майбутні монахи і священники. У середньовічних школах навчання, на відміну від часів античності, проходило у формі заучування на пам'ять текстів, вчилися латинською мовою. Основними предметами були читання, письмо, рахунок, церковний спів. Замість підручників використовувалися книги, які трактували святе письмо. Городяни, незадоволені церковною освітою, розпочали створення міських шкіл, цехових, магістратських тощо. Тут школярі здобували освіту рідною мовою, а навчальні предмети мали прикладний характер. З розвитком міст, виникненням нових станів, формуванням нових відносин власності виникає потреба в освічених людях. Розвиток господарства і торгівлі, нові відкриття в математиці і географії, астрономії, медицині і інших науках, розширення знань про навколишній світ, хрестові походи і знайомство з більш високою культурою мусульманського світу створили умови для виникнення університетів. Італія була батьківщиною університетів. В числі перших називають Болонський, який був утворений у 1088 році. У цей період були засновані такі відомі університети, як Оксфордський, Кембриджський в Англії, Паризький у Франції. Уже в 30-40-ві роки 13 століття утворення нових навчальних закладів стає масовим явищем. Вони виникають у Монпельє, Падуї, Неаполі, Орлеані, Тулузі. Серед найстаріших університетів Європи числяться Праський, Краківський, Віденський, Гейдельберзький, Лейпцигський. У 1500 році в Європі існувало вже 80 таких науково-освітніх центрів, в яких навчалося понад 1000 студентів. Цікавим є походження самого слова «університет». В епоху свого створення під терміном «університет» розуміли не універсальний навчальний заклад, а об'єднання студентів та викладачів. Перші університети не мали спеціальних навчальних корпусів. Студенти та викладачі поселялися в одному з кварталів міста. Навчання часто проходило в житлових приміщеннях. Студенти сідали на підлозі, застеленій соломою, і слухали лекцію. Згодом почали будуватися приміщення для занять. Вони були обладнані спеціальними дуже довгими столами, які були предками парт. За ними могло сісти до 20 осіб. Іноді на заняття приходило так багато студентів, що лекції читалися на площах міст. Спочатку школяру потрібно було пройти курс підготовчого молодшого факультету – курсу семи вільних мистецтв. Цей факультет ще називали артистичним. Студент повинен був подужати так званий тривіум – граматику, риторику і діалектику. Потім в рамках того ж факультету слід було б вивчити квадривіум, який включав чотири навчальних дисципліни – музику, арифметику, геометрію, астрономію. Лише успішно пройшовши артистичний факультет, студенти мали право поступати за вибором на старші факультети – юридичний, медичний чи богословський. Процес навчання в середньовічному університеті теж суттєво відрізнявся від сучасного. Викладачі не читали лекції зі спеціального курсу, вони викладали зміст тої чи іншої книги. Заняття поділялися на лекції, репетиції та диспути. Під час репетицій школярі і викладач обговорювали завчені тексти. На диспутах студенти навчалися відстоювати власну думку, аргументовано розповідати, логічно будувати свої виступи.
Іноді наукові університетські диспути переходили в рукопашний бій, тому приміщення для диспутів розділялося дерев'яним бар'єром. Викладання у середньовічних університетах базувалося на схоластиці. Схоластика – середньовічне вчення, філософія, яка концентрувалася в університетах і представляла собою поєднання католицького богослов'я і логіки Аристотеля. Зараз схоластикою зазвичай називають науку без змісту, навчання відірване від реалій життя. Схоластика в період виникнення і розвитку університетів відіграла позитивну роль. Вона проголошувала знання одним із мистецтв, які угодні Святому Письму, намагалася узгодити питання віри і природного розуму. З 14-15 століття схоластика стала гальмом наукового прогресу. Вершиною науки в ранній період існування університетів вважалася теологія, богослів'я. Студенти богословських факультетів вважали себе більш ученішими і зверхньо ставилися до інших факультетів. Богослів'я, теологія – наука про суть та існування Бога. Вона базувалася на філософських поглядах Платона, Аристотеля і християнських догматах. Відомі різноманітні напрямки богослів'я. Хтось вивчав Святу Трійцю і ангелів чи людину, а деякі вчення про церкву. В епоху середньовіччя також проводилися наукові дослідження у астрології, алхімії. Астрологія – вчення про зв'язок небесних тіл з життям на землі та окремими людьми. Алхімія – вчення про перетворення людини і хімічних елементів. Серед цілей алхімії був пошук філософського каменю, який мав продовжити життя людини і дозволяв перетворювати будь-які речі на золото. Розвиток астрології і алхімії спонукав вчених середньовіччя ставити численні досліди, що в свою чергу призвело до появи дослідної науки, основою якої став напрямок, що отримав назву емпіричного. Засновником емпіризму був англійський вчений-природознавець Роджер Бекон. Він закликав розширювати вплив людини на природу шляхом проведення дослідів. Сам вчений здійснив чимало досліджень в галузі оптики, механіки, астрономії. Дослідницький напрямок сприяв розвитку прикладних наук.